Який гарний попугайчик. А давай почнемо спочатку. Відкриває першу сторіночку. Давай будемо читати. Що тут написано? Звірята чекають на своїх друзів. Посади тигра та зебру на гойдалки. Давай шукаємо тигра і зебру. Це у нас хто є? Це кенгуру. А це коала. Давай будемо шукати зебру і тигра. Давай? Давай наступну сторіночку відкриємо. Пойдете яблучка. Тут є зебра чи тигрик? Софійка, де я? Це змійка, так? Змійка. А це хто? Слоник? Це слоник. Давай шукаємо. Ми шукаємо зебру і тигрика. Де в нас зебра? Ось, дивись. Оце зебра. А оце тигрик. Давай відклеюй зебру пальчиком. Давай я тобі допоможу. Давай. Так? Легенько. Хвостик загубили? Хвостик ми потім доклеїмо. Давай на першу сторіночку відкриваємо. Ні-ні, ось тут. Ось тут. Гарно, так, сади. О, є. Зебру посадили на гойдалку біля кенгуру, так? Шукаємо тигрика. Давай подивимось, де в нас був тут тигрик. Ось, тигрик. Давай мама відклеє тигрика. Добре, тут знизу легень. Ось наш тигрик, наша зебра. Давай дивимось далі. Наступну сторіночку гортаємо. Читаємо. Приклей кокоси на пальму. Ось в нас пальмочка. Тут в нас змійка. Давай будемо шукати, де в нас кокоси. Давай, так. Софійка. Гортаємо. Тут мавпочка, тут кокосів немає. Давай гортаємо далі. Так. О, дивись, кокоси. Оце кокос і оце. Відривай кокос. Допомогти тобі? Давай, мама. Допоможе тобі. О, давай, відклеюй. І давай на першу сторіночку, на другу. Отут на пальмочки. Чекай. Ось тут на пальму. Клас. Давай ще. І давай, ні, з цієї сторони. Ось тут. Ні. Отут, на пальмочку. Ось тут. О! 1, 2, 3, 4. 4 кокосики. А це у нас змія, так? Так. Читаємо далі. Дивись, хто в нас тут є? Слоник? Так. Слоник має м'ячик? Бачиш? Читаємо. Слоненя полюбляє гратися. Приклей поряд з ним м'ячики. Давай відкриваємо м'ячик. Де є м'ячик? Один і другий. Відклеїти тобі м'ячик? Давай, мама відклеє тобі м'ячик. О, бери. М'ячик. Давай вертаємось ось тут. Ось тут один. Ось тут. Ой. Він такий великий. М'ячик закрив прям цілого слоника. Давай, бери другий м'ячик. Де в нас тут? Ось тут. Давай. Ти сама. Повертаємось. Де в наш слоник? Ось тут. О, які гарні м'ячики має слоник. Дивимось далі. Це в нас мавпочка. Що пише в мавпочки? Дивись, отут. Пригостимо коня бананами. Мавпочка любить бананчики, так? Давай, перегортай сторіночку, шукаємо бананчики. Одну. Де бананчики? Ні, це груша. Де бананчик? Бананчик.
Антон Вананчик, так? Донатик. Молодець. Давай, де в нас мавпочка? Ось тут, так. Давай в ручку, мавпочці, правильно. Ще? Давай ще. Получається тобі, ти молодець. Давай, де в нас мавпочка? В другу ручку? Добре, молодець. І давай ще. Давай, повертаємось до нашої мавпочки. Ну, на очка. Ну, на очка, то нехай на очка. Добре. Дивимось далі. Ідемо далі читати. А тут ні, тут вже бачиш, нічого нема. Давай будемо читати далі і далі будемо клеїти. Тигрики, так. Левенятка грається, приклей поряд метеликів. Повертаємось і шукаємо, де в нас метелики. Давай, де метелики? Один, два, три, чотири. Давай, відклеїй метелики. Помаленьку, помаленьку. Метелики, давай ось тут один. Ось тут. Добре, давай далі. Ось тут, ось тут. Ось тут. Молодець. Скільки в нас метеликів? Один, два, три, чотири. І один, два левенятка, так? Давай читаємо далі. Це в нас хто? Папугайчик. Папугайчик? Кажи папугайчик. Я не бачу. Читаємо. Пригости папугу яблуком і грушею. Давай шукаємо, де в нас яблучка. Де в нас яблучка? Там яблучка. Це груша, а це яблучко, так? Давай, давай. Молодець, давай. Будемо, ні-ні, тут ні, тут ні, тут ні. Ось тут, ось тут. Клас. Це в нас груша, так? Давай, нам треба ще яблучком пригостити. Де у нас яблучко? Маленько. Так. Молодець. Давай шукаємо попугайчика нашого. Ось тут давай, так? Які у нас красиві яблучко. Попугайчики люблять яблучка та груші, так? Софійка, кажи привіт. Добре, дивись, хто в нас далі. Це у нас жирафка, так? Жирафка? Вона не відкривається, їй треба дати чимось пригостити її, напевно. Ану, читаємо. До жирафи в гості прийшли друзі. Приклей поряд носорога та мавпиня. Давай будемо шукати носорога і мавпиня. Це хто в нас? Маші. Мавпочка, так. А це у нас носоріг, так, Софійка? Відкрити тобі мавпочку. О, маленько. Давай приклеїмо ось тут мавпочку біля жирафки, так? Так, молодець. Давай шукаємо носорога. Ось тут. Ось тут. Ой, клас! Має жирафка, друзі, мавпочку і носорога, так? Гарні друзі має жирафка? Софійка? Супер. Давай читаємо далі. Ось у нас остання сторіночка. Грибка. Грибка. Бачила. Давай читаємо, що тут написано. Звірі прийшли попити води. Приклей бегемота та крокодила біля озера. Це я. Ось тут. Ось тут біля водички. Клас! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ми його вже не відклеїмо. Красун чи крокодил? Давай носорога шукати. Ось тут. Клас! Крокодил має друга носорога, так? І все. І ми закінчили нашу книжечку на